Ще раз мушу тут зняти, бо Катя сказала, що відосик без моря то не считається, має бути з морем. Маю ще раз піти в спортзал, до речі. Перепрошую. Практично цілий, до речі, контингент, да, цілий готель. Ну, не знаю, зараз вроді якісь білоруси вчора бачив. Може деякі пару росіян, а в основному майже все українці. Трохи арабів. Ну і всякі совкові одесіти. З Харкова були люди. А політичні, ну правильно. Лишила не зав'язуватись зі мною. Політику Сомалі. О, тут море. Є такі лежаки. Тут кафешка ще одна. Те, що на морі. Море скаламучене. Сьогодні не дуже, звісно, але я таке. А там понтончик. В кінці понтона риф. Цілком прикольними рибками. Ну що тут скажеш? Хороший пісочок. Нормальний понтон. Понтон як понтон, не знаю, що там Катя хотіла, щоб я тут познімав. Та на понтон не піду, що рибок не бачили. Рибки, як обично, і рибки різнокольорові. Дали мені якийсь острів. А вот такие.